Тернополянину Степану Гребінському 74 роки. Чоловік розповідає, трудовий стаж у нього більше 55 років. Зараз має пенсію 2900 гривень. Каже, прийшов дізнатися, чи отримує доплату за віком. Вийшов такий закон, якщо пенсіонер, працюючий пенсіонер, працює після ще виходу на пенсію, ну то був такий закон, що йому положено було через 2 роки перерахунок до пенсії на збільшення. Прийшов, щоб знати, чи буде мені перерахунок і наскільки, і так далі. І заодно запитаю, 70 років нібито з жовтня має бути ще перерахунок, кому 70 років. Консультує Степана Гребінського головна спеціалістка обласного управління пенсійного фонду Віта Балай. У вас буде доплата в розмірі 300 гривень. Всім пенсіонерам, кого пенсія становить більше 3 тисячі, доплата фіксована в розмірі 300 гривень. Якщо менше, як 3 тисячі, є наявний страховий стаж чоловіків 35 років, жінок 30 років, розмір пенсії буде в межах 3 тисяч. Якщо немає цього страхового стажу, то рахунок буде здійснений пропорційно до наявного стажу. Пенсіонерам віком від 70 до 75 років компенсацію у розмірі 300 гривень нараховуватимуть щомісяця, каже заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Володимир Івахов. За його словами, пенсіонерам, які досягли 70 років після 1 жовтня, доплата встановлюватиметься з дати досягнення такого віку. Це підвищення стосуватиметься громадян, розмір щомісячної пенсійної виплати яких з урахуванням усіх надбавок, підвищень, доплат до пенсії є меншим, ніж 10 340 гривень 35 копійок. Особам, які одержують пенсію понад цю суму, підвищення до пенсії не виплачуватиметься. Також після встановлення підвищення до пенсії загальний розмір пенсійної виплати не має перевищувати цю суму, тобто 10 340 гривень 35 копійок. Сума підвищення може бути меншою, ніж 300 гривень. Володимир Івахов каже, перерахують також мінімальні пенсії людям, які досягли 65-річного віку і не працюють. Це пов'язано із зростанням мінімальної заробітної плати. Відповідно до законодавства, мінімальний розмір пенсії для цієї категорії громадян, він не має бути меншим, ніж 40% мінімальної заробітної плати. І з 1 жовтня становитиме 2680 гривень. До перерахунку мінімальний розмір пенсії для цієї категорії осіб був 2600 гривень. Переглянуть також мінімальні розміри військових пенсій для людей з інвалідністю, розповідає Володимир Івахов. Зокрема, мінімальні пенсії для людей з інвалідністю внаслідок війни, в залежності від групи інвалідності і військового звання, становитимуть від 4 396 гривень до 6 532 гривень 50 копійок. Для інших інвалідів, які одержують пенсію, призначену відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, так само мінімальні розміри пенсії в залежності від групи інвалідності та звання будуть становити від 4 186 гривень до 5 986 гривень 50 копійок. Отримати перераховані пенсії можна буде після 4 жовтня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.